А зараз ми продовжимо свою розмову про культурний фронт, про людей, які своїм мистецтвом, емоційним запалом підтримують наших оборонців. Наскільки важливі виступи музикантів та стендаперів перед військовими? Про це ми поговоримо з Колею Сергою, музикантом-волонтером. Він з нами на зв'язку, на жаль, тільки телефонному. Вітаю вас, слава Україні! Да, Ярослава, вітаю. Ну, я не зовсім волонтер, службовець. Ту роботу, яку виконувати в рамках саме військової служби. Угу. Наскільки я розумію, зв'язок у нас такий тільки тому, що ви нині на передовій? Звісно, я постійно знаходжуся тут, бо тут зона виконання наших завдань. Тож це служба, це не волонтерство. Волонтери дуже великі молодці, і вони це роблять в, скажімо так, безпосередньо по запалу серця. А тут на службі ти... Це служба. Щоденна праця. Вашою особливою рисою в усіх ваших проєктах було б почуття гумору і такий, знаєте, одеський оптимізм. Чи вдається в умовах війни такий тривалий час це зберігати? І чи, взагалі, чи є на фронті місце для гумору? Чим відрізняються оці жарти на фронті від жартів у цивільному житті? Дуже цікаве питання. Чим відрізняються жарти на фронті від цивільного життя? Ну, по-перше, напевно, на фронті все ж таки дуже багато жартів саме про смерть. Вони такі більш, як є таке слово, біологічні. Тож, мої більш чорний гумор, напевно. Ви самі розумієте, обставини. Тому в цивільному житті більше тем для гумору, на фронті їх менше. Але в цих меншій кількості більша глибина якість. Наскільки я розумію, ці жарти і витягують людину, якби не дають їй впасти духом, і така захисна реакція. А от перед своїми виступами, як ви вважаєте, от, чи потрібна попередня адаптація вашої публіки там на передовій? Тобто от на вашому концерті на передовій збираються люди, які, ймовірно, от щойно повернулися з бою. Як вам вдається їх переключити на інший настрой? Ну, дивіться, у нас насправді широкий діапазон досить. У нас є і культурний десант, така дуже обширна організація. Наприклад, прямо зараз у нас працюють три групи. І три групи є трьома різними інструментами. Одна група зараз під Бахмутом працює, це музична група. Там у нас Вікулєтка Діркач, бандуристка, Павло Вишебаба, поет Пташка. Сама Пташка з Осов Сталі, вона співає і розказує вірші. А також Валерій Дзех, це лялькар, він казочник, і в нього дуже потужні казки, терапевтичні. Друга група зараз це Ден Борисович Яневський, історик, телеведучий, письменник. І він також зараз працює концерт там в наших реактивщиків. Приїжджає, і він на базі історії України, на базі раціонально обґрунтованого тексту розказує, що нам необхідно зараз для того, щоб не повторити ті помилки, які створювали наші попередники. І от прямо зараз я під'їжджаю на концерт, на якому працює Лесь Подерев'янський. Драматург, художник, письменник. Ви його, напевно, знаєте. Звісно. І він працює в танкісті. Тому це три абсолютно різних жанри і три різних функції, які вони виконують. Ми розуміємо, в залежності від того, яка проблема саме в цьому підрозділі зараз, емоційна, чи, от як ви сказали, повернулися з бою, потрібно трошечки провести дитями, провести до почуттів, тому що в бою ти фіксуєш, блокуєш певну частину почуттів і емоцій. А для того, щоб відпочити, наскільки там є того відпочинку, потрібно все ж таки їх розблокувати. І тут ми знаходимо інструмент, яким це можна розблокувати. Когось навпаки готуємо до бою, хтось не бачив, що бою, повернувся з навчального центру і тільки готується туди входити. До них працюють інші інструменти. Хтось в бою кожен день вже більше року без ротації. В них взагалі там
третій стан. І для них підходить ще інший інструмент. Тому наша задача культурного десанту – розуміти, де який морально-психологічний стан, і знаходити ті інструменти, які будуть відповідно до цього стану працювати. А яку реакцію ви отримаєте? Це зворотній зв'язок. Вони підходять після концерту до вас. Що говорять? Можливо, є навіть таке, як тренди на передовій, що просять співати кілька разів? Слухайте, тут той жанр, який працює тут, це не про розважальний жанр. Це скоріше, як в правильному значенні цього слова, цирк, який має викликати весь спектр емоцій, пропрацьовувати всі можливі для тебе емоції. Тому пісні тут використовуються не як хіти народні, хоча іноді як хіти народні, а в більшій степені це використовується як притчі. Тож ти говориш, ти підводиш контекст, і після цього використовуєш пісню для того, щоб глибше донести її суть, саме для того, щоб пропрацювати стан. Тому це дуже відрізняється від типових концертів. Дуже відрізняється. Ну і інша ціль. Тому що і люди, які знаходяться тут, їм не до звичайних концертів, особливо тих, хто воює, вони вже знаходяться в зміненому стані свідомості. Я вам скажу, що для багатьох взагалі це не вкладається в голові, що ми знаємо, що відбувається на ділянці біля Бахмута, Авдіївка. І от уявити собі, що там люди ще і можуть знайти от можливість заспівати, підтримати отак от емоційно. Знаєте, це сила і міць українців. Тим не менш, хочу вас спитати, все ж таки, у вас нова пісня, з'явилася молитва, і козак Сіромаха випустив новий трек на початку березня. Пісня закликає захищати свою матір від ворога та не здаватися. А яка реакція на ці пісні? Вони заряджають йти в бій, чи навпаки з'являється туга за своєю домівкою? Все залежить від того, що ти говориш перед піснею. Якщо ти доносиш контекст, та сама молитва, якщо в правильному контексті вона використовується, я її не співаю там, де в хлопців все добре, там, де хлопців потрібно розважитись, я її ніколи не співаю. Я її співаю там, де ти розумієш, що ти приїхав, наприклад, в Бахмут, ми приїжджаємо там на позицію, до хлопців з ТРО, підвал, де вони можуть сидіти. Ти приїжджаєш, там 15 чоловік, які зараз не виходять звідти з позиції, які, я маю на увазі, не відходять. Не зрозуміло, скільки часу вони будуть тут триматися. І тому тут потрібно допомогти їм віднайти ті сили всередині себе, бо зовнішнім вже не дуже працює. Ті сили всередині себе, які будуть мотивувати рухатися далі. Тому молитва – це пісня саме про це, про те, що... І навіть якщо там мій шлях весь в перепонах, весь в складних ситуаціях, в болі і десь в помилках, але це мій шлях, туди мені просто сили йти ним далі. Тож те, що проситься в цій пісні, те, що проситься всередині себе, те, що в тобі і так є. І ця пісня допомагає змінити акценти і побачити це, акценти уваги на внутрішнє. І тому ця пісня там працює. Там працює, наприклад, там слова, цитати там Даніла Борисовича Чайневського, який, звісно, ми його туди не веземо. Бо це небезпечно, туди їздять тільки військовослужбовців, які є в наших лавах. Тому що ми розуміємо, що ти заїжджаєш по Сіріку, виїжджаєш по Сіріку, і ти розумієш, що поки ти їдеш там до місця, до підвалу, де ти працюєш, в будь-який момент по тобі можуть відпрацювати. Але одночасно з цим ти розумієш, що якщо ти не поїдеш туди, то може хтось не віднайде ці сили жити в собі, і не виживе. І ця відповідальність, вона дуже давить на плечі. Тому ти кажеш, ми готові, ми їдемо. Беремо там Моїсея з собою і вдвох туди. Тому ситуації різні, пісні різні, контексти різні. І дуже рідко щось повторюється. Тому що ти приходиш і ти стаєш частиною цього колективу. Знаєте, є таке слово «егрегор», колективне несвідоме. Ти ходиш туди, і в них є свої побажання, є свої потреби, ти маєш це відчути.
Це дуже складно зрозуміти розумом, але все одно потім ти можеш раціоналізувати після вже. Після того, як все здійснилося. Ти можеш проаналізувати, зрозуміти, що було, що відбулося. Але цей момент він на відчутті. Ти наче стаєш частиною них, і ти знаєш завжди, що сказати, що заспівати. Мені дуже зрозуміло про те, що ви говорите, тому що я бачила з 14-го року, як приїжджають наші артисти, і що це не лише вони співають пісні, а саме велику частину займає розмова. І ви знаєте, власне, на власні очі я бачила, як в них очі у бійців загораються, і ви не даєте от такої можливості їм, знаєте, сфокусуватися тільки на поганому, от на цьому. Я вам дякую за вашу службу і дякую, що ви доєдналися до нашого ефіру. Це був Коля Серга, музикант і військовослужбовець.